Всім вітання. Сьогодні ми подивимося на черговий КРАЗ. КРАЗ 255В. Зараз я його витягну з коробочки і ми подивимось ближче. Ось така коробочка від наш автопром. Ззаду фотографії ще тих машин, які модельки випускає цей виробник, і напівпричіпи. Ось така упаковка в нього. Сьогодні на огляді КРАЗ 255 модифікація В, сідловий тягач. Він призначений для буксирування напівпричепів загальною масою до 18 тонн по всіх видах доріг і до 26 тонн по дорогах з твердим покриттям. Він призначений для щіпки з напівпричепу. Автомобіль має сідло таке для щіпки. Таке він створений на основі 214 КРАЗа. Ось такий КРАЗ 214. Бачите, в них кабіни подібні. У них тільки модифіковані вже потужніші і економніші двигуни. І широкопрофільні шини з системою регулювання тиску в шинах. Бачите, які інакші шини, з які в цього вужчі, в цього вже широкі які. Ось. Давайте подивимось ближче його. Так, дзеркала бокового огляду у нас такі прорезинені, м'ягенькі, щоб не поламати їх. Так, окремими детальками йдуть щітки лобового скла, фари, решітка радіатора, тут окремою деталькою, значок на капоті. Ось. Кабіна металева сама, а крила вже пластмасові. На бампері намальовані такі полоски габаритні. Окремо ще йде сигнал звуковий ось тут. Ззаду за кабіною ящик для інструменту і запасне колесо. Бачите, в 214-го КРАЗа йде два запасних колеса. А тут вже одне, 255-го. Одне колесо і ящик для інструменту. Так, стопи вилиті разом з рамою і профарбовані просто червоним кольором. Колісні диски досить гарно пророблені. Сідло рухається. Давайте знизу глянемо. Ось такий він знизу. Написано знизу на ящику КРАЗ 255В, 1 до 43 масштаб, Made in China, Китай. Гарно пророблений низ, видно кардани всі, мости, роздатна коробка. Коробка передач ось тут, картер двигуна, баки два. Така рама в нього пластмасова,
тільки кабіна металева. Всередині він чорний, сидіння чорні, кермо. Знаю, вам тут буде видно, не буде. На дверях пише Госагропром, автобаза 3. Ось такий гарний колір такий. Тілесний, як кажуть. Ось така моделька. Це одна з нових моделей, випущена вже в 2018 році. Навіть на коробці написано перший місяць 2017 року. Досить гарна. Що ж, давайте зараз подивимось ближче фотографії. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей.